Надія Деяк, окрім своїх двох дорослих дітей, взяла на виховання ще 10. Чоловік повністю підтримав дружину. Нещодавно ще четверо увійшли до її сім'ї. Як сама каже, про таку велику сім'ю мріяла ще з дитинства, адже сама її не мала. Ми з чоловіком виростили вже на той час своїх власних дітей, а так як є ресурс, сили, здоров'я, то чому не взяти на виховання ще дітей? Дійсно, чужих дітей не буває, всі діти є наші. І я думаю, що то є добра справа. Від держави підтримку жінка отримує. Щоправда, з дітьми справляється самотужки. Рік, як поховала чоловіка. Тому для уникнення непорозумінь найголовніше, як каже пані Надія, знаходити із вихованцями спільну мову. Треба бути майже в якійсь мірі психологом, треба бути... Те, що треба розуміти другу людину. Якщо ти розумієш другого, так як розумієш себе, то однозначно це вдається. А як розуміти дітей-сиріт, уникати конфліктів та вирішувати їх, говорять за круглим столом батьки-вихователі із усіх районів області. Адже часто-густо виникають непорозуміння. Саме тому, перш ніж батькам дозволять взяти дитину на виховання, їм доводиться пройти ряд процедур та перевірок. Окрім матеріального забезпечення, не менш важливим є психологічне здоров'я батьків. Судимості не мати, також потрібні бути забезпечені умови житлом і відповідні санітарно-гігієнічні умови. Звичайно, мікроклімат в сім'ї повинен бути, і люди повинні пройти навчання. Тільки після того, як з ними пропрацюють соціальні працівники, психологи, і дадуть рекомендацію, що дійсно ця сім'я вміє виходити з конфліктів. Зараз в області понад 2000 дітей-сиріт, які потребують опіки. А тим батькам та вихователям, які наважуються стати соціально корисними, таким дітям віддячує держава. Тільки цього року держава виділила 7 мільйонів гривень допомоги. З цих коштів батьки щомісяця отримують 2 прожиткові мінімуми на кожну дитину, а також окрему премію за свою небайдужість та соціальну активність.